Бажаю здоров'я! 9 серпня 2024 рік. І у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщівки та Часів Яр. Обстріл Костянтинівки та ще декілька цікавих фактів. Дивіться у цьому відео. Кліщівський напрямок лінія фронту за тиждень не змінилась. Ворог ніде не просунувся, але він постійно спробує. Пройти, атакувати. Більше всього, це район, там, де ставки, та хоче перелазити через залізничну колію. Постійно десь кілька атак, таких невеличких він робить там по 5 чоловік, по 4 вони вилазять, питаються пройти. Були спроби у них так, нормально пройти, але у нас така ще нова тактика з'явилась. Ми знаємо, де вони там скупчуються, і бачимо, що хочуть наступати. Ну, ми цей район повністю закидуємо дистанційно мінами, штатовські снаряди, вони з мінами, і десь близько 500 штук мін висипаємо просто на цьому відрізку. Ну, як ви розумієте, там наступати нема сенсу, бо всім поориває усе на світі. То отак, де ми бачимо, що там є скупчення, і йдуть, засипаємо просто мінами. Також у нас просто раї FPV-дронів, скиди, все цим працюється на Кліщівському напрямку. Але ворог не тільки так хоче пройти, він теж працює по нашим розрахункам, працює ворожа артилерія. Працює міномет Васильок. Ну, хто не знає, Васельок це міномет, який випускає декілька зарядів поспіль там від 4 до 6 приблизно. І не так часто ми полюємо саме на ці міномети, але вони є. Також у них працюють і «Скиди», і дрони камікадзе. Дрони камікадзе не так часто. Такі Стандартні, як у нас, у них з'явилися дрони камікадзе, ми їх називаємо крила, то вони більш дальнобійні і вони влучають саме у техніку. Там машини, які підвозять БК, ротація, ротація, то вони палюють саме за технікою. Дуже важко працювати, потрібні реби. До речі, я у вівторок буду відкривати збір на реби для одного із наших батальйонів. То подивіться це відео і з вівторка почнемо збирати кошти. Також те, що я розповідав про ДРГ-групи, вони просувались у наш бік, і їх завдання було встановлювати ретранслятори і підтягувати пілотів своїх скиди та дрони камікадзе. Ну результат. Всі ці групи були знищені, і два підерських пілота були взяти у полон. Напрямок часів Ф'яр. Лінія фронту там практично не змінилась. Була проведена успішна операція з нашої сторони, і ворог був відкинутий за канал Сіверський Донець-Донбас. Там, де вони проходили дуже щільно і питались закріплюватись, але це не означає, що ворог не проходить через канали далі. Ідуть позиційні бої вже не в такій кількості, трошки їх стало менше, але спроб притнути канал і закріпитися вони не залишають. Постійно по часому яру працюють каби, артилерія, міномети, дрони камікадзе, скиди, все вдосталь. Саме на цьому напрямку дуже щільно пристріляна дорога, там, де ми підвозимо БК та проводимо ротацію хлопців. Це велика шана і водіям, і хлопцям, які їдуть на свій страх, Риск ризикує своїм життям для того, щоб замінити хлопців, які там були кілька днів, та завести імпровізію боєкомплекти. Якщо це в півідрончики, то і зарядні станції, і нові акумулятори, і ще дрони запасні. То важка важка ситуація на часом яру. Вона залишається, але ворога ми там стримуємо. Крім бойових зітнень на лінію фронту, сьогодні була обстріляна Костянтинівка. Так що ви розуміли, це 15 кілометрів від нуля. У супермаркет попала ракета або КАП. Ну, сам супермаркет він просто зложився, була сильна пожежа. Крім швидких допомог з різних лікарень, були залучені ще підрозділи медиків з евакуації різних бригад. Для того, щоб забирати поранених і допомагати саме лікарям. Бо дуже багато саме поранених і є вбиті, ну, ви самі порахуйте, навіть персонал, чисто це касири, продавці цього супермаркету, там і повара, і прибиральниці, і охоронці. Це Ну, близько 30 чоловік це тільки персонал. Ще там були люди, цивільні, були і військові, всі там скуплялись, і там ще багато таких магазинчиків було, там від хостоварів до дитячого харчування. Теж там були продавці. То навколо магазину. Які люди були поранені та вбиті, їх то пособирали, там відвезли до лікарні. Зараз ще йдуть розчистка завалів. Але розумієте, якщо там навіть були поранені і вони були живі, то там все горіло і вони тільки від угарного газу там усі померли. Ворог діє саме так, він бачить, що у нього тут на фронтах іде не дуже. Такі діла, і він починає такі терористичні обстріли, саме цивільну інфраструктуру. То хочу усім сказати, усім військовим, усім цивільним, в ближайші дні не приходьте туди, де є скупчення людей. Там нова пошта, супермаркети, магазини, де є скупчення. Бо по перехватам ворог хоче обстрілювати саме ці місця, то не уникайте, коли кажуть, там тривога. Треба виходити там або з магазину, або йти кудись де можна сховатись. Але ну, як у нас зачастую тут буває, у нас спочатку прильоти, а потім сирена включається. Ну таке. То так Росія воює. І хай там у Курську не скиглять, що там. Щось їх там обстрілюють чи ще щось, хай вони відчують те життя, яким життям ми живемо вже Третій рік. І це завдяки тільки одному підару. І хай вони не кажуть там на відео Путін спасі нас, хай вже кажуть, Путін здохне. І тоді все закінчиться. А що там по бойовим діям у Курської області, це я розповім, мабуть, через тиждень. Бо щастя любе тишу. То не забуваємо підписатись на канал Моталай, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити усі наші відео. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон.